Пожежа в історичній частині Івано-Франківська на вулиці Леся Курбаса. Вчора, 1 листопада, тут горіла квартира на третьому поверсі австрійської будівлі. Потерпілих немає. Рятувальників викликали очевидці. По прибуттю до місця виклику встановлено, що відбувається горіння на балконі третього поверху на площі 3 метри квадратних речей домашнього житку. Заходи, проведені підрозділом, пожежа була ліквідована в тих розмірах, яка вона була на момент прибуття підрозділу. На місці працювали три підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Епіцентром пожежі рятувальники називають балкон квартири. Причина займання невідома. Христина Дичаківська, ТРК «Карпати».